Сьогодні об 11 годині в Тернопільській обласній аптеці номер 78 повинна була відбутись зміна замків, а також її працівники мали звільнити приміщення згідно з рішенням виконавчої служби. В обласній аптеці номер 78 зібрались представники обласної та міської рад, державної виконавчої служби, працівники аптеки та відвідувачі, які виступили проти її закриття. По-перше, вигідно, що в центрі, звідки би не прийшов. По-друге, вибачте, я дуже далеко не зайду. Ціни більш-менш нормальні, відношення нормальне. Я дуже противник того, щоб щось там чую. Я не знаю, правда, причина, що і як, але щоб якесь там закриття чи реформація, то дуже противник. Ще одна відвідувачка аптеки Віра Добровоцька отримувала тут безкоштовно ліки для серця. Я після операції на серці. І то, ну так, розріжувач крові, без якого не можу жити. Він коштує 2 упаковки 400 чимось гривень. Постійно мені виписують лікарні, і я постійно беру. Безкоштовно, так? Так. Тепер немає, тільки в цій аптеці більше не йде. Представник Тернопільської міської ради Олег Фляк повідомив, що договір оренди з аптекою номер 78 закінчився у 2016 році. Це приміщення є власністю міста. Воно було передано нашому комунальному підприємству на баланс. Є рішення суду про звільнення цього приміщення. На жаль, вони не виконали це рішення суду, тому зараз це відбувається. Їх заздалегідь було повідомлено. Потім було виконавча служба, їх повідомляли. Вони не звільняли приміщення, тому зараз от ми бачимо наслідки цього всього тут. Щоб змінити замки у приміщенні аптеки, прийшли представники виконавчої служби. Наказ господарського суду Тернопільської області, яким було зобов'язано аптеку номер 78 звільнити займане приміщення від майна. Державним виконавцем двічі перевіряли, що аптека самостійно виконала вказане рішення. Від 21 грудня по сьогоднішній день аптекою вказане рішення в добровільному порядку не виконано. Зараз відбуватиметься примусове виконання наказу господарського суду. В даному випадку, на жаль, всі легітимні дії вичерпані і судовий виконавець виконує свою роботу відповідно до чинного законодавства. І думаю, що найкоротший термін ми будемо все робити для того, щоб місто, зокрема міська рада, виконком міської ради змінив свої рішення. Будемо звертатися з тим, щоб місто як мінімум давало в оренду такі заклади хоча б на 20 років. Це дасть нам можливість робити певні капіталовкладення в саме враз в орендовані приміщення і покращувати їхнє матеріальне становище. У 12-й годині працівники аптеки перекрили вхід у приміщення. Державна виконавча служба викликала поліцію. Поступили повідомлення на лінію СОДО про те, що є перешкоджання виконанню судового рішення. В подальшому буде відібрана заява про те, що їм перешкоджали виконання ухвали слідчого судді про проникнення в приміщення, для того, щоб вони виконали, і будемо проводити досудове розслідування. Представники 78-ї аптеки, обласної ради і виконавчої служби вирішили залишити аптеку в приміщенні на Руській ще на 10 днів. Досягнули компромісу, що на протязі 10-денного терміну ми будемо вирішувати дане питання. Сьогоднішнього дня ми відновлюємо безкоштовний відпуск лікарських засобів, 50% лікарські засоби, а також обслуговування учасників бойових дій, інсулінозалежних людей і також урядова програма «Доступні ліки». Анастасія Чучко, Андрій Бодак. Новини.